something that like we used to, that we might want to give them back. Це експрес фільм 2005-2008 року. Лис – військовослужбовець 118-ї окремої механізованої бригади, що нині воює на Запорізькому напрямку. У пункті надання психологічної допомоги він слухає медитацію та занурюється у віртуальну реальність за допомогою спеціальних окулярів. Чоловік каже, такий досвід має вперше. Є стресові ситуації, після яких дуже важко переключитись на нормальні думки. А після проходження, після занурення в віртуальний світ – став почувати себе трохи легше, краще, ну і трохи спокійніше. Що ви спостерігали? Українські Карпати. Дуже реалістично. Та майже, ну, як вживу, повернувся знову в Карпати, як у відпустку. 118-та бригада – одна з перших в Україні, яка започаткувала віртуальну терапію, розповідає психолог на позивний «Люцик». Чоловік каже, таку практику в Америці та Англії використовували ще у 80-ті роки. Але там прикрили цю штуку, і вже з 2022 року, у зв'язку з повномасштабною війною, вторгненням росіян, то вже почали розвивати більш сучасний підхід до цієї психології. І я вже думав і використав таку штуку, як віртуальна терапія, тому що це, ну, більш сучасний підхід до психології набагато. Обладнання придбали за власний кошт, а також за донати від небайдужих людей, каже Люцик. Програмне забезпечення писали спеціально під потреби військових. Така терапія застосовується, зокрема, для лікування посттравматичного стресового розладу, тривог, фобій та розладів харчової поведінки. Ми під кожного пацієнта індивідуально налаштовуємо під його показники. Зараз використовується термін методики релаксації на підвищення уваги і пам'яті, концентрації. В основному. От така штука. І що вони там? Вони зараз погрузилися в основному один в природі. Ну і цей теж в природі в основному. Так. І вони зараз розташовані на березі моря і хтось в горах. От такого плану. І вже там, як в інструкції, яка влаштована в самій програмі, вона розповідає, що потрібно робити. Люцик каже, під час такої терапії психолог не обов'язково повинен бути поруч із пацієнтом. Обладнання передають до стоп-пункту або на місце відпочинку військовослужбовця. І він самостійно проходить терапію. Ми перед цим вже ж опрацьовуємо з людиною по стандарту, там, збираємо інформацію про нього, оцінку його, тестування проводимо, індивідуальне інтерв'ю. І вже з ним спілкуюся на рахунок майбутніх цілей, що він цілів те, що він від цього очікує. І вже створюємо план лікування з ним. Віртуальну реальність як метод терапії вже спробували бійці з різних підрозділів бригади, зокрема танкісти та піхотинці, розповідає Люцик. Будете ще ось за таким звертатися? Звісно, звісно. Не? Звісно, і всім рекомендую. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.